Відповідно, наше звернення ми направили для 2018 року щодо чергового фінансування навчання учасників АТО, які проживають в Хмельницькій області, вищих навчальних закладів, обов'язково незалежної форми власності. Вони розписують, посилаючись на законодавство, яким чином і на підставі яких нормативно-правових актів здійснюється дане фінансування. І підготували порядок використання коштів обласного бюджету, де здійснює одноразові компенсаційні виплати за навчання учасників педагогічних проєктів дітей протягом першого семестру 17-18 років. Навчальний рік, який відбувається освіту, вищий навчальний заклад Хмельницької області приватної форми власності. Пропонується наступний висновок направити до Хмельницької обласної державної адміністрації, взявши даний порядок довірено, однак наголосити на тому, що Хмельницька обласна державна адміністрація звернулася до обласної ради з відповідним проєктом рішення на сесії. Прошу всіх комісії. Я часто не думаю, що це не мало бути. А це видно порядок, яким чином ці гроші? Це в Вінниці має почати досвід і... Це було б ми з Валерієм Олександровичем засередили по цьому питанні. Казав, що має квітня на Вінницю вивчити і досвід Вінниці по компенсації навчання. Та ми вже в мозку. Вже порядок є, вони зробили, питають. Є програма по стані. Програма є, а ще порядок використання. А це вже приймає управління працювати зараз? Ні, вони прислали нам. Вони надіслали до нас. Я можу зачитати, що вони розписали. З метою надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян для здобуття професійної, технічної та вищої освіти урядом прийняли відповідну постанову 975/23/16. Дана постанова 975 затверджено порядок та умови надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян для здобуття професійної, технічної та вищої освіти. Пункту 2 постанови доручено центральному виконавчої влади та обласним державним адміністраціям забезпечити виконання цієї постанови професійних, технічних та вищих навчальних закладів, що залежить від сфери їх управління, за рахунок та межі відповідних видатків, передбачених цій цілісно. Кошторис навчальних закладів затверджено постановою порядку. Порядку визначити категорії громадян, які мають право на отримання такої підтримки, зокрема, які передасть учасники бойових дій та їх дітей, які збитки загинули в районі проведення АТО, бойових дій чи збройних конфліктів, або під час масових акцій громадянського протесту. Це зареєстрований як внутрішньо воюючих особи тощо. Також встановити державну цільову підтримку в мові дієм надання. Так, відповідно до пункту 3 порядку державної цільової підтримки надається у вигляді. Перше, повної оплати навчання за рахунок коштів загального фонду державного та місцевого бюджетів у разі нарахування вступників на навчання на державним регіональним заданням. Друге, часткові оплати навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Шляхом надання особам заробленого навчання за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб пільгових до строкових кредитів для здобуття вищих та професійно-технічних освіт, соціальних стипендій для осіб, які навчаються державного реального фонду зеленої форми, безоплатно забезпечення підручників за рахунок бібліотечного фонду, відповідно навчального закладу, безоплатно доступ до інтернету та роздань державних комунальних навчальних закладів, безоплатне проживання в учнівських студентських гуртожитках, самопроживання в студентських гуртожитках, службою оплати. З метою фінансового забезпечення надання професійно-технічних та вищих навчальних закладів, які фінансують обласного бюджету, вищезначення державної цільової підтримки рішення сесії обласної ради від 23-17 року, принесення змін до обласного бюджету 2017 рік, на підставі поданої угоди розпорядження коштів обласного бюджету бюджетних закладів було виділено 897 тисяч гривень, з яких департамент освіти і науки вода 955 тисяч гривень, департамент охорони здоров'я вода 394 тисячі гривень, управління культури інстанції довідки туризму 47 тисяч гривень, враховуючи те, що постанова 975 вже затверджено порядок здійснення оплати навчання. Навчання учасників та їх дітей, державних та комунальних вищих навчальних закладів, тому на думку обласної державної адміністрації, окремо порядку на обласному рівні, спершу немає необхідності. Водночас затверджений порядок не поширюється на оплату навчання вказаних категорій осіб у приватних вищих навчальних закладах. Проте такі особи можуть привести перевертися на навчання до державних та комунальних вищих навчальних закладів, де отримують відповідну освіту та державну цільову підтримку. Тому з метою забезпечення перехідного для здійснення такої роботи пропонуємо здійснити одноразово компенсаційну виплату за навчання учасника антитерористичної операції та її дітей протягом першого семестру 17-18 навчального року, які здобувають освіту вищих навчальних закладів Хмельницької області приватної форми власності. З цією метою відповідальним структурним підрозділом обласної державної адміністрації розробили проєкт порядку здійснення такої виплати, який додається. Просимо про це в даний проєкт, надати свої пропозиції уважно до нього. І надають сам проєкт. Коли Вінниця приймала, то Вінниця була ще постановлена Кабінетом Міністрів, коли приймала цю програму. Зараз ця програма на порядок постановлена на підставі цієї постанови Кабінетом Міністрів. Але постанова Кабінетом Міністрів тільки для держави, які комунальні навчальні заклади, для приватних. Для того, щоб врахувати інтереси
для мене на наступну сесію. Саме перше, крок. Це нам разом сказали, що у Вінниці був приклад, що людина надає курс на навчання, а людина використовує їх на інше. Тому я бачу це так, що людина виплачує, сплачує кошти за навчання, отримує звідти газовий водою, куди ж вона поплатила, і її компенсують на підставі цього. Що це йшло там не на одяг, не на щось інше, а чисто цього навчання. Хочу вчитися, будь ласка, заплатив і йду. Все, мы тебе языки сейчас.